Всім привіт! Ви на каналі IMEX Scheme Group. Сьогодні говоримо про добре знайомий багатьом Airgun Cleaner – найкращий очисник обладнання в новому форматі зустрічей. Airgun Cleaner. Надійний засіб для очищення фарбопультів та інструменту від акрилових, алкідних чи будь-яких інших лакофарбових матеріалів. Тепер він отримав нові, сучасні формати, які роблять роботу ще зручнішою. Перша новинка – європейські оцинковані каністри на 1 та 4 літри. Таке пакування подовжує термін зберігання продукту та блокує сторонні запахи у майстерні. А сучасні кришки Berry Cup гарантують абсолютну герметичність. Друга новинка – аерозольний Airgun Cleaner. Його головна фішка – швидке очищення важкодоступних місць. Залишки фарби найчастіше забивають внутрішні канали сопла та повітряну головку фарбопульта. Аерозоль видуває і вимиває їх звідти без зайвих зусиль. У цьому відео ви бачите процес очищення на практиці. Пам'ятайте, чисте обладнання – це стабільний факел розпилення, точність нанесення та довший строк служби інструменту. Ви самі бачите реальний результат роботи Airgun Cleaner. Беремо невідомого виробника розчинник 647, як зазвичай люди привикли мити пістолет. І будемо мити пістолети. І потім на відео зробимо порівняння очисник обладнання і 47. Фарбова обробка. Подивіться, що відбувається. Ми планували порівняти наш очищувач зі звичайним розчинником іншого бренду, але конкурент втратив свої властивості ще під час тестів. Це 47? Да. Ну, не будемо хто виробник казати, ну, такого я точно не правда. Тому обійдемося без гучних заяв. Щоб не потрапляти в такі ситуації, використовуйте професійний очисник Airgun Cleaner від Autotrade. Отже, оновлена лінійка доступна у таких форматах. Всім знайома пластикова тара, оцинковані каністри 1 та 4 літри та аерозольний балон. Обирайте формат, який підходить саме вам. Дякуємо за перегляд. Підписуйтеся на канал IMEX Scheme Group. Діліться враженнями у коментарях та до зустрічі у наступних відео.